Слава Україні! Чергову провокацію готують спецслужби Росії і Білорусі. Аферисти збирають гроші жителів Хмельницького району. Новий туристичний проєкт Хмельниччини. Далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Це 5 хвилин на головне. Служба безпеки України заблокувала 3 схеми ухилення від мобілізації, які діяли в центральних та західних областях України. Тюремний строк отримала одна з організаторок незаконного виїзду призовників за кордон. Нею виявилась очільниця райвідділу соціального захисту Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради. На Черкащині затримали екс-працівницю місцевої лікарні, яка продавала фіктивні меддовідки про непридатність до служби. Для оформлення підробки залучала своїх колишніх колег з військово-лікарської комісії. Також у Хмельницькому затримано працівницю місцевої аптеки, яка під виглядом побутових розмов з покупцями підшукала таким чином охочих ухилитися від мобілізації. Після того, як фігурантка знаходила клієнта, вона зверталася до свого колишнього чоловіка, який працював в облвійськкоматі та підробляв документи для ухилянтів. Вартість таких послуг становила від 4 до 10 тисяч доларів США. Сума залежала від терміну вартості підготовки фальшивки та виїзду за кордон. Спецслужби Росії та Білорусі планують провести операцію під чужим прапором на білоруській території. Вони хочуть скинути вибухівку з дрона на нафтобазу і звинуватити в цьому Україну. Про це повідомляє Центр національного спротиву. На цей час об'єктом для теракту розглядається нафтобаза «Брест-Облнефтопродукт». Зауважимо, сили оборони України діють виключно на території України, і ця провокація необхідна росіянам, аби зменшити рівень підтримки нашої держави. 5 жителів Хмельницького району минулої доби постраждали від аферистів. Зокрема, 36-річний хмельничанин та 40-річна красильчанка відгукнулися на прохання про допомогу, начебто від знайомих. Потерпілі, нічого не підозрюючи, переказали зловмисникам 12 тисяч гривень. Ще двоє жінок втратили кошти під час онлайн-шопінгу. Інша постраждала, 75-річна жителька Дерешнянщини, потрапила на гачок псевдобанкіра. Шахрай випитував у пенсіонерки персональні дані, після чого з її рахунку було списано 16 тисяч гривень. Поліцейські за усіма фактами проводять перевірку та закликають громадян остерігатися шахраїв. В обласному центрі цього тижня проводитимуть ремонтно-модернізаційні роботи та перевірятимуть на щільність системи газопостачання. Тож, по 13 жовтня в Хмельницькому призупинять розподіл газу за такими адресами, як вулиця Свободи, вулиця Довженка, вулиця Кам'янецька та вулиця Водопровідна. Шепетівський РЕМ попереджає про планові роботи, які пройдуть у громаді 11 жовтня, тобто завтра, внаслідок чого вимкнуть світло на двох вулицях – вулиця Митрополита Шептицького та вулиця Пліщинська. Відключення електроенергії заплановані з 9 до 17 години. Ще більше інформації про ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Для зручного та швидкого переходу скануйте QR-код. В Україні запустили проєкт «Бакота в пошуках затопленої спадщини». Його творці хочуть відродити багатовікову історичну та культурну спадщину регіону, знищену радянською владою у 1980-х роках під час будівництва Дністровської ГЕС. Проєкт створила громадська організація «Культурний клуб» за підтримки Українського культурного фонду. Партнерами стали громадська організація «Територія», фестиваль «Республіка» та Староушицька селищна рада. У межах проєкту створили низку культурних продуктів та заходів, а саме інтерактивний арт-об'єкт на оглядовому майданчику Бакоти, також експозицію з артефактів, віртуальну екскурсію скельним монастирем 12 століття, мурал на стіні Бакота Хаб, цифровий архів, інтерактивну експозицію, новий культурно-пізнавальний маршрут. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Детальніше у Телеграм. Бережіть себе!